останнє запитання. Коли ви останній раз до анексії Криму були в Криму і де саме? За півроку до анексії Криму я був в 2013 році, влітку, кілька разів. Я був в Євпаторії. Маму возив відпочивати з сином. Ось заодно вперше, як виявилось, востаннє відвідав фестиваль «Казантип». Окрім цього, ми з дружиною майбутньою на той момент ще відпочивали там, де Генуєзька фортеця, от, ну там, так, де ті всі серпантини і так далі. Ми заїжджали на озеро Донузлав. За чим найбільше скучаєте в Криму? Скучаю за непопсовим Кримом. От якраз за тим, якого мені свого часу показали друзі, які з'явилися в Криму, от якраз незадовго до окупації, тому що у 2012 році ми закінчували в Криму зйомки проєкту «Кабріоліто». Там ми зазнайомилися з людьми, які показали нам Крим інакший, не такий, яким я знав його до цього. Тому що я в Крим частенько приїздив, і це все були ці такі маршрути. ЮБК, так? Да. Ну так, ЮБК. А там теж було і ЮБК теж в цій всій історії, але це от Віа Феррата, коли ти лізеш по скелі, ніколи в житті не лазив. А то, знаєте, коли пікнік на висоті там якихось НН метрів, ти вилазиш по Віа Феррата, це ж як вона, залізна драбина. Перший раз я як альпінізмом, яким я займався, і коли ти вилазиш там на верхівку гори, а там же тебе чекає гарний пікнік, тут ялтинська цибулька, тут якийсь херсонський помідорчик, тут ще ж така красота. І чому я за озеро Донузлав постійно згадую? Тому що в мене син дуже це любить. І я на Донузлаві страшенно любив взяти маску, трубку, ножа, пакет, і пірнати, і рапани добувати вручну. Це абсолютно інші емоції. І таких міст насправді достатньо багато. І друзі, які, де я зупинявся на мисі Фіолент, таким трошки диким відпочинком. От за кримською природою я дуже сильно сумую, за Кримським морем, за кримською безтурботністю. З кримським сервісом щось треба було, звісно ж, завжди робити, але я готовий перетерпіти ці незручності, аби тільки це все повернулося якомога швидше.